Друзі, всім привіт! Сьогодні вибрався на рибалочку ще й з цілею потестувати свій новий спінінг. Дуже давно хотів якийсь стрімовий спінінг, такий з тестом побільшим, ніж вся моя колекція. Бо в мене є МН до 9 грамів, є Белеза Корентія до 10 грамів і є 61 лупус до 10 грамів. Хотілося чогось такого більш моцного, скажімо, грамів до 12 чи 14. Є в мене в планах такі річки, які досить закорчовані, і треба буде видирати так швиденько звідти головня чи жереха, щоб він там взагалі не заплутався. Коротше кажучи, думав, дивився жакалівський тімон якийсь стрімовий, але ніде їх не міг знайти, навіть в Японії щось не бачив на аукціоні. І тут пише мені шановний пан Дудяк. Каже, дивись, Артемо, на Zen-маркеті є Eviline з серії Hardstream майже в якості дарунка. Я, коротше кажучи, поліз, подивився. Людина пише, що спінінг в нього новий, він тільки зняв плівку і там декілька років він в нього вдома провалявся, він йому не потрібен. Ну і ціна була дуже-дуже така, реально прикольна. Ще засумнівався, думаю, може там є якісь багато нюансів. Ну по фотках наче було все добре, тож ризикнув його взяти. Прийшов такий, як продавець в Японії описував, повністю відповідає заявленому. Він як новий, тільки плівки немає на ручці. Тож сьогодні зі мною ось така цацка. Потестую його на верхах, на низах, можливо на якихось там таких приманках по типу цикади, які парусять дуже. І сподіваюся, що ще буде риба, щоб потестувати на виважуванні, побачимо. Половлю в цьому місці, в іншому, тобто сьогодні, певно, побігаю, поїжджу по різних місцях. Він комплектується ось таким напівжорстким чохлом. Ну, як на мене, то воно мені не дуже зручно, бо я люблю тряпчані. Змотав, рюкзак засунув та і все. Ну, або вже користуюсь дійсно таким міцним тубусом. Ось це Hardstream Garuda 6,09 до 12 грамів. Спінінг. І кінчик пішов в такому пупирчатому пакетику. Поставлю на нього стелу 22-го, шнур намотаний Born Rush 0,6, якого вже, до речі, зовсім мало лишилося, треба буде перематуватися. Ось так воно буде зі стелою 22-ї виглядати. Таке лого Hardstream. Класне руків'я у Eviline. Такий Eviline Hardstream Garuda 6,06 до 12 грамів. Ну що, будемо тестувати. Так, почну я, напевне, з чогось, скажімо, відносно важкенького. Це буде клач SR. Ось такий мій самий старий клач. Він в мене, здається, з 15-го року. Вже переловив риби немерено. Весь вже покоцаний, краска злізла, але працює. Рівень водички такий досить височенький. Ну і течія, відповідно, теж така добряча сьогодні. Ну що, перший закид. Чудово. Ну, з клачем, з його вагою і не повинно було бути якихось проблем. Це саме для нього течка, 7-8 грамів воблер. Тут більше буде цікаво, як будуть працювати легенькі воблерки, скажімо, такі як Hikori SR, там, ну ще що, як Magnum Каміони. Це в мене самі малі, вони в мене менших нема. По відчуттях на закиді поки що можу сказати, що він дуже схожий на мою MN 611. Є. Щось є. Перша рибка
сіла. Здається, щось не дуже велике. Або їй обратка допомагає. Так, невеличкий голавчик сів. І пішов. Спінінг розловлений. Сьогодні так добрячі водички. Зазвичай я десь отам стою вже. А ось то деревце, що зараз листечко в воді, то там така відстань, що можна акуратно приманку під ним прокидувати. Найкращі місця в мене тут біля сходинок тих на тому березі, біля бетонної стіни, там такий є, як затишок. Ванфутера покидаю з такого шумового. Є, рибка є на ванфутера. Пречудово. Щось знов невеличке, але приємно. Хто там? Голавчик маленький. Ось такий манюня поруч з катушкою. Але взяв чотенько так на ванфутера. Краса. Спробую ці хащі долізти. Де тут закінчується берег, а де починається вода. Певне десь тут. Але в принципі нормально. Так, що у нас тут на цій ділянці з глибиною? Ага. СР-версія тут не піде. Треба щось мілкіше ставити. Ось такого хікоріка. ССР жучка бронзового. Хікоріка кидає причудово. І відчувається теж гра дуже класно. Щось чую, вже час, напевно, бавчик вдягати. З перчатками треба до рюкзака лізти. Де вони є? Перчатки є, баф є. Пречудово. Ну, краса. Кінець перекату. Ловлю.
І є якась дрібнотка. Фу, оце голавчик. Ого-го. Таких здорових я 100 років вже наловив. Перший закид спроблю далеченько, щоб не підходити дуже близько. Поставлю ССН Жакалівський в такому кольорі. Якраз там хтось бодро так льопається. Спробую на камашку. Взагалі добре летить. Є. Та як так? І це вже була хоч риба нормальна. Чого? Чого? Ну що, настав час підсумувати. Перший день рибалки з моїм новим Eviline Phalanx Garuda.
Рибка була, різні воблерки покидав, побачив, як з ними вона працює, половив на більш сильній течії, на менш сильній течії. Якесь перше враження вже сформувалося. Паличка дуже-дуже схожа по строю на мій 61-й лупус. Лупус, звісно ж, більш тендітний, але там і тест менший. Але вони працюють обидва до руків'я, вони такі як пружиністі. По великих приманках тут взагалі питань нема. Такі як клачі чи ванфутери. Лупить за горизонт, проводка шикарна, але і такі невеличкі, як Zip-Baits Hickory, теж відчувається, кидає різну крилату камашню, кидає теж більш-менш добре. Спробував джакалівську Суїзен до муші, але якщо потрібно буде не дати рибі кудись полізти в траву чи дьорнути по швиденькому з-під корча, то тут альтернативи нема. Та ж білеза Корентія не здужує так. Хоча білеза в мене топчик номер 1 для роботи от з всілякою крилатою комашньою, з мілкими приманками, такими як каміончики, ріджі, то білка тут в топі. Хочу звернути увагу, дуже-дуже зручне руків'я у Вілайна. Рука тут лягає і все, і не хочеться її потім звідси знімати. Вона трохи товща тут в діаметрі, чим всі мої інші, чим на білезі, чим на еменці і на лупусі. Ось, і людям, в яких більше, ніж в мене рука, взагалі це буде просто ідеал, як на мене. Що в неї є ще цікавенького? Давно такого не зустрічав. Це просто так, красота, звісно. Воронені лапки кілець, вони чорненькі, не блискучі, прикольно. І всі кілечки, ранінги аж до тюльпана такі більшенькі, і можна протягувати застібку. В мене який номер, не пам'ятаю, чи 2-0, чи 3-0. Здається, все-таки 2-0 в мене. Проходить акуратненько і можна з застібкою возити катушку. Мені подобається. І трохи спойлерну. В наступній серії буде велика риба і буде в кількості, так що заходьте, дивіться.